Президент Білорусі Лукашенко вважає, що на вулиці вийшли безробітні, так би мовити, від нічого робити. Так він прокоментував масові протести під час спецнаради і дав завдання підлеглим навчити ледерів працювати. Тим часом мітинги проти фальсифікації президентських виборів у Білорусі не припиняються. У різних частинах Мінська виникають хаотичні акції. Силовики затримали вже 6 тисяч людей. Водночас країни світу одна за одною звертаються до білоруського президента, щоб той припинив жорстоке придушення протестів. Останні новини у репортажі Марти Вишневської. Против насилия, против избиения людей, против того, чтобы наши дети жили в таком силовом государстве. Мы просто за светлое будущее наше и наших детей. Сотні жінок у Мінську сьогодні вийшли на мирний протест проти насилля. Жінки та дівчата були одягнені у білий одяг та несли квіти. Вони вимагали припинити застосовувати силу проти народу і звільнити всіх затриманих. Через півгодини від початку на акцію прийшли двоє поліцейських і почали вимагати припинити її. Гучномовець оголосили, що акцію проводять без дозволу та просили жінок розійтись. У відповідь жінки почали плескати у долоні і дарували силовикам квіти. Та насправді влада жорстко придушує опонентів. За три дні протестів у Білорусі вже затримали понад 6 тисяч людей. Серед них було навіть 9 українців, та їх вже відпустили. Про місце перебування тих, кого заарештували, часто навіть невідомо. Це емоційно виснажує рідних. Я не знаю, де знаходиться мій внук. Його забрали 9 числа. І от троє суток іще не можемо знайти. Білоруси добами стоять у чергах біля міліцейських відділків, чекають списків затриманих і сподіваються дізнатися про долю своїх рідних. Масові арешти в країні тривають, забирають навіть випадкових перехожих. На допомогу засудженим для виплати штрафів білоруси збирають гроші через інтернет. Всього за добу вже мільйон доларів. Тим часом учасників акції почали вилучати авто, називаючи їх знаряддям злочину. Бо своїми машинами люди блокували під'їзд автозакам. Демонстранти вимагають відставки Лукашенка. Не сумніваються, що його 6-ту перемогу на виборах сфальсифікували. Силовики діють жорстко, вхід ідуть кийки та гумові кулі. Очевидці кажуть, у передмісті столиці під час зачистки застосували автомати. У Бресті дозволили відкривати вогонь по протесту на ураження. Білоруське МВС виправдовує себе, мовляв, стріляти почали по групі агресивно налаштованих громадян, які з арматурою в руках начебто напали на силовиків. Утім, така жорстокість не лякає людей, і Білорусі шириться народне повстання проти режиму Лукашенка. Світлана Тихановська, яка за незалежними підрахунками перемогла Лукашенка на виборах, залишається у Литві, куди виїхала під тиском влади. Відходить від шоку. Соратники кажуть, що розуміють її рішення, не засуджують і не вважають її вчинок зрадою. Але, схоже, зупиняти боротьбу не збираються. Лукашенко показав свої сині пальці, вцепившися в трон і вже запачканий кров'ю білоруського народу. Його не останавлюють ні жінки, ні підлітки. Білоруси борються за базове право – свободні і чесні вибори. Лукашенко нагло врет, що протестами білорусів управляють із-за рубежа. А Лукашенко ніби не помічає і відмовляється визнавати те, що відбувається в країні. Збирає наради і грізно роздає накази. Каже, головне завдання для органів влади зараз – захистити конституційний лад. Основа всіх цих так називаємих протестуючих – люди з кримінальним прошлим і сьогодні безробітні. Нет роботи? Значит, гуляй, дядя, по улицам и проспектам. Поэтому я по-хорошему прошу и предупреждаю всех устроиться на работу. Державні ЗМІ підтримують лукашенківську версію закордонних ляльководів. Повідомили про затримання начебто координатора акцій, який керував ними з готелю, і чоловіка, який ніби видавав гроші за проплачені акції. А от двоє телеведучих – Тетяна Бородкіна та Сергій Козлович – на знак протесту проти дій влади звільнилися. «Не зможу більше посміхатися з екрану», – пояснила Тетяна. Адже офіційні ЗМІ повністю замовчують реальну ситуацію. Натомість одна за одною країни світу закликають білоруського президента Олександра Лукашенка, який поводиться як диктатор, припинити жорстоке придушення протестів. Євросоюз закликав білоруську владу розпочати справжній діалог з народом. Попередницею готова виступити Литва. Марта Вишневська, Наталя Луценко, Факти, ICTV.